Допомога задля перемоги, українські громадські ініціативи, волонтерський рух і досі демонструють надзвичайну консолідацію. Понад рік волонтери Миколаївщини активно допомагають жителям Сходу та підтримують наших бійців у зоні АТО. Днями нашим землякам на передову відправили чергову партію провіанту. Коли одні воюють, інші забезпечують безперервне постачання армії усім необхідним – від харчів до бойової техніки. Цього разу спорядження, харчі, питну воду, соки і, звісно ж, солодощі, зібрані волонтерами спілки ветеранів та учасників АТО, доставили військовослужбовцям частин Миколаївського гарнізону, котрі виконують бойові завдання у секторі М. Посетіть всі частини Миколаївського гарнізону, які виконують бойові завдання в районі міста Маріуполь. Це Національна гвардія, морська піхота, 79-та аеромобільна бригада. Для того, чтобы привезти парням подарки с Николаева. Николаев помнит про своих героев, не забывает о них, заботится. Військові розповідають, окрім небайдужих миколаївців, допомогу надала і обласна адміністрація, а також актори одного із театрів. До речі, саме колектив Українського драматичного театру 1 червня організував благодійну виставу та зібрав понад 12 тисяч гривень, на які придбали бензиновий генератор для морських піхотинців та мотопомпу, яку передали бійцям 79-ї бригади. Особливо хочу подякувати Миколаївському українському академічному театру за таку необхідну річ, як помпа. Вода, як кажуть, це життя, а у польових умовах для солдата вода – це саме необхідне, одне з самих необхідних. Тому ця помпа принесе дуже велику користь для постачання підрозділів водою. Окрім харчів та інших подарунків, волонтери передали бійцям Нацгвардії новенький дизель-генератор, аби забезпечити побратимів світлом та мобільним зв'язком. За такий подарунок бійці вдячні. Люди не забувають, це дуже приємно, на самом деле. Дзвонять, созваниваємося, приїжджають к нам в гості, чим можуть, тим допомагають. Ми дуже благодарні місту Миколаєву за те, що вони нас підтримують і не забувають про нас. Це найголовніше для нас, підтримка. Волонтери запевняють, будуть і надалі підтримувати бійців і вже збирають наступну партію провіанту захисникам України. Наталія Ячкалова, Олексій Харкуша, телевізійні новини Миколаївщини.